дана війна, давайте використаємо слово конфлікт, є складовими внутрішнього конфлікту, далі регіонального конфлікту, континентального і глобального. А це значить, що він буде вирішуватися у зворотньому. Такий спосіб. І там є місце і першим, і другим, і третім, і четвертим. А тепер дивимося на політичну карту. В одних виборах, в других виборах, в третіх виборах. Що вони хочуть зробити? Вони хочуть ситуацію відтермінувати. Тому що сьогодні для них, для Вашингтона, для Парижу, для Берліну головне питання – це пройти політичний календар. У себе вдома. У себе вдома, і потім, можливо, розглядати це питання.